У селі Малокатеринівка Запорізької області сталася страшна трагедія. На пенсіонерку, якій вже понад 70 років, напав агресивний бик та ледь не позбавив жінку життя. Про це далі в сюжеті. 72-річна пенсіонерка Любов Синецька розповідає, в той страшний день вона вела корів доїти, коли ззаду на неї напав величезний агресивний бик. В результаті жінка ледве вижила, отримавши численні забої, перелами ребер, рвані рани на стегні та травми внутрішніх органів. Лікарі ж, в свою чергу, відзначають, на жінку тепер чекатиме довготривала реабілітація. В дальнейшем больная требует более сложного оперативного вмешательства. Это стабилизация шейного отдела позвоночника. У больной повреждены три шейных позвонка, что может окончиться нарушением функционирования верхних, нижних конечностей тазовых органов. Наразі Любов вже перевели до палати. У реанімації ж вона в тяжкому стані пробула майже тиждень. Пенсіонерка також розповідає, вона не єдина жертва цієї тварини. Я третя жертва. Первого мужик, а він йому оце розпанахав, і оці вочки всі розпанахав, а неділю назад жінщину, пастушку, побив. Він не обращав внимання. Володар Жебека, що наніс пенсіонерці ці страшні травми, в свою чергу каже, Любов, мовляв, сама спровокувала напад. До того ж чоловік не відмовляється від того, що тварина вільно гуляла. Когда корова гуляет, к нему вообще нельзя подходить. Значит, она работала в колхозе, она знает это все прекрасно. Опасно все, и опасно даже корова. И корова может на рога поднять. Это живность, это крупнорогатый скот. Он непредсказуем, либо кто может. Либо кто может ударить, она может пойти, и любая даже корова. Сергій також додає, він, не роздумуючи, кинувся на порятунок жінці. Врятувати ж Любов намагалися і інші свідки цієї трагедії. Бичок, він йшов спочатку так, а потім розвернувся і з розгона на неї. Як там було? Ну ж корови ж йдуть, ця корова ми ж сильно не побачиш. А я вже тоді закричала, коли Сережка, я вже побачила, що бик вернувся і тут Люба упала. У Малокатеринівській селищній раді також розповідають, від мешканців села вже неодноразово надходили скарги на агресивну велику рогату худобу Сергія. Наразі ж родичі Любові за фактом цієї події написали також заяву до поліції. Втім, правоохоронці не поспішають діяти, розповідає онука потерпілої. Провели уже первую операцию. Я попала домой приблизительно в 7 вечера. Реакции со стороны участкового даже нашего не было. Я звоню, опять же, на горячую линию. Это было 7:30. На меня хамски ответили. Ожидайте, я не могу разорваться. Вы в очереди ожидания. Власник бика, в свою чергу, каже, він не збирається усипляти цю тварину, навіть не дивлячись на її агресивну поведінку. За словами ж родичів постраждалої, чоловік навіть жодного разу не навідався до Любові у лікарню, аби дізнатися про її стан здоров'я.